Я прийшла подивитися, як ви приймаєте хворих. Мені там сказали, що ти звільнився. Чим ти займаєшся? А це що таке? Це поганий жарт когось із персоналу лікарні. Пацієнт весь у синцях, а ви навіть не призначили коагулограму. Мама цього не переживе. Краще на мене справу заводьте. У мене проблеми з серцем. Хронічні. Ти знаєш, він вже надійшов до нас з переломом. Не плач, будь мужиком. І навіть не думай розповідати мамі. Вона ж побачить, що я побитий. Я тобі вдома відмию кров. Полежиш і все мене. Вона нічого не помітить. А якщо побачить синець, скаже, що впав у школі на фізрі. Ти зрозумів? Ану, стійте. Голова паморочиться. Щось болить? Ні, у мене нічого не болить. Відпустіть нас, це мій молодший брат, я його додому веду. Твій брат ледве на ногах тримається, йому потрібно в лікарню. Не потрібно. Ви краще їдьте. У вас що, пацієнтів немає? Перехожі викликали швидку, бо побачили на вулиці побитого хлопчика. Тому твій брат мій пацієнт. Веди його у швидку і без балачок. Ото нічка була. Один пацієнт, старенький дідусь, кожні 5 хвилин прокидався і питав, де він. Тепер боюся, що він мені снитися буде. Я сьогодні буду спати як убита, без снів. Ляси точите? Що, роботи немає? Взагалі-то ми з Софією після нічного чергування. Знаю це чергування. Ви або спите, або в інтернеті зависаєте. Цікаво, звідки ви знаєте? Я вас вночі в лікарні ніколи не бачила. Та й вдень ви пацієнтами не займаєтесь. Мені інших обов'язків вистачає. А якщо я буду щохвилини працювати поруч з вами, ви перші про це пошкодуєте. Ну, що за людина? Взяла і зіпсувала настрій. Ну, чому вона з самого ранку така зла? Ну, я чула, як вона вчора по телефону зі своїм котиком з міністерства сварилась. Може, вони розбіглись, тому вона і біситься? Доброго ранку. Чи можу допомогти? Я хочу звернутися до лікаря. Мене нога дуже розболілась. Звичайно, я зараз подивлюсь, то зможу вас прийняти. Секундочку. А, у лікаря Павленко якраз зараз вікно. Ольга Вікторівна теж зараз вільна. Ходімо, я вас проведу. Софі, може, каталку візьмі? Покладіть руку мені на плече. Ти глянь. У Софії в тому після нічного чергування як рукою зняло. Покладіть мені руку на плече. Потерпи. Зараз подіє знеболювальне, стане легше. Хто ж твого брата так побив? Побив? Тільки не кажи, що він скотився зі сходинок або впав на фізкультурі. Я ж бачу, що побили. Це хулігани. Коли я підбіг, ці боягузи розбіглися. Я б їм показав, як нападати втрьох на одного. Гаразд, герой. Ти мамі вже подзвонив? Не можу. Мій мобільний розрядився, а у Стаса хулігани забрали. Диктуй мамин телефон. Я його не пам'ятаю. Добре. Я повідомлю поліції про побиття, а вони вже хай самі зв'язуються з мамою. Не треба дзвонити в поліцію. У мами хворе серце. Я зобов'язана повідомити поліції, тим паче, що твого брата обікрали. У вас гематома в ділянці гомілкової кістки. І така болюча. Ви давно ударилися? Кілька днів тому на роботі зачепив ногою барну стійку. Приклав лід. Думав, все швидко мене. Але з кожним днем все гірше. Ходити дуже боляче. Я призначу вам рентген, тут може бути тріщина, або навіть закритий перелом. Софія, візьми візок. А можна не на візку? Я краще сам піду. Нічого, я допоможу. Спирайтесь на мене. Обережно. Ольга Вікторівна, я прийшла подивитися, як ви приймаєте хворих. Що з пацієнтом?
Забій ноги. Я призначила йому рентген, може бути перелом. При переломі людина не може самостійно ходити. У пацієнта легка травма, максимум вивих. Накладіть мазь під пов'язку і відпустіть його додому. Навіщо дарма ганяти персонал і використовувати медичне обладнання? Чи може справа в тому, що він дуже сподобався вашій медсестрі? Софія йому просто допомагає. Я бачу. Хай краще допоможе накласти пов'язку. І сперечатися зі мною я не раджу. Виконуйте. Ольга Вікторівна, то вести пацієнта на рентген? Вести, Софія, вести. Посади його на візок. Та не чіпай ту пов'язку. Ну що ж ти робиш? Так, давай, заходь. Зараз тебе огляну. Стоп! А ви куди? Ви хто? Вас теж побили? Ні, але я його старший брат. Я Стаса самого не залишу. А, ну якщо старший брат, тоді проходьте. Не знаєте, що сталося з малим? Старший брат говорить, що на нього напали хулігани. Можливо, воно і так, але мені здається, що хлопці щось приховують. Бо мамин телефон вони давати не хочуть. Слідчому сороці я вже подзвонила. Ну, то добре. Зараз спробую їх розговорити. Дякую. Розповідай, як себе почуваєш? Нудить? Ні. Угу. У голові паморочиться? Ні. Ну, щось болить? Ні, нічого не болить. І взагалі відпустіть нас додому. Угу. Який швидкий. Лежи. Родюк, оброби хлопчикові садна. А я поки що випишу скерування на обстеження. Так, потрібно зробити КТ головного мозку, УЗД внутрішніх органів і кров на загальну біохімію. Навіщо стільки аналізів? Стасу стало погано, бо він сьогодні ще нічого не їв. Стас, це правда? Так, навіть поснідати не встиг. Угу. Зрозуміло. Ну, обстеження все одно треба провести. Це не забере багато часу. Ну, що там, Бродюк? Є? Слухай, збігай, купи хлопцям щось поїсти. Надія Григорівна, Так? від сьогодні я буду перевіряти, як ви лікуєте пацієнтів. Що? Що з хлопчиком? Ну, його побили, треба обстежити. Покажіть скерування. Це нечувано. Пацієнт весь у синцях, а ви навіть не призначили коагулограму. А якщо у нього проблеми зі згортанням крові? Іване Петровичу, я вимагаю, щоб ви заборонили Іродіаді Максимівні пхати носа в мою роботу. Вона не тільки заважає, вона ставить під загрозу здоров'я пацієнта. Вимагаю, щоб я його виписала без обстеження. Можна? Так, Привіт, Оль. Привіт. Іване Петровичу, ваша заступник з медичної частини, вона вже зовсім знахабніла. Вона втручається в мою роботу. Вона призначає пацієнту непотрібні аналізи. І ці її примхи затягують обстеження пацієнтів. так, стоп, зачекайте. Ольга Вікторівна, ви кажете, що Іродіада Максимівна не дає вам проводити обстеження. Так. А ви, Надія Григорівна, стверджуєте, що навпаки призначає зайві. Так. То я нічого не розумію. Що ви від мене хочете? Щоб ви поставили її на місце. Щоб заборонили їй втручатися у роботу лікарів. Ну, офіційно я не можу заборонити їй втручатися в процес лікування пацієнтів. Це ж її робота. Вона у нас хто? Заступник з медичної частини. І що? А неофіційно я раджу вам самостійно вирішити це питання. М?
чому ви не відповідаєте? Може, це ваша дружина дзвонить? Або дівчина? Я не одружений, і у мене немає дівчини. Такий симпатичний хлопець і без подруги? Я думала, бармени завжди у центрі уваги. А чому ви вирішили, що я бармен? Ви ж самі сказали, що вдарилися у барну стійку. Ось я і подумала, що ви працюєте в якомусь модному кафе. Думала якось заскочити до вас у гості. Як називається ваш заклад? Та ви не захочете до нас їхати. Ми далеко звідси, на іншому кінці міста. Мені потрібно відповісти. Я краще вийду. Ну, пошкоджень внутрішніх органів я не бачу. А тут що? Ну, і з головою все в порядку. То може ви нас відпустите? Нас мама чекає, хвилюється. А ваша мама що? Ще досі не знає, що ви у лікарні? Я вже пояснював лікарю у швидкій, що телефон в Стаса вкрали, мій розрядився. Телефону мами я не пам'ятаю. І взагалі її краще не турбувати. В неї хворе серце. Серце хворе. А мама лікується? Грошей немає. Ми живемо без тата. Він нас давно кинув і аліменти не платить. Тому мама працює на 2 роботах, щоб нас прогодувати. Зрозуміла. Софі, введи йому знеболювальне. Ти знаєш, він вже надійшов до нас із переломом. Після падіння кістка змістилася. А Ірод у спідниці хотіла виставити його з лікарні. А якби він впав десь на вулиці? Дуже дивно, мене непокоїть стан його кісток. Так, ніби він на 30 років старший. Слухай, а візьми у нього кров і нехай Хоменко перевірить її на кальцитонін і парадгормон. А я зроблю йому ОЗД. Треба з'ясувати причину перелому. Аналізи хлопчика у нормі. Не знаю тільки, навіщо призначили коагулограму. Кровотечі у нього немає, та й операція йому не загрожує. Це ідея іродіади. Мабуть, вирішила показати, що вона розуміється на медицині. Ой, вона і мене сьогодні дістала. Перевіряла усі результати аналізів, а потім змусила інструкцію користування центрифугою на пам'ять розповісти. Руслан, це терміново. Угу. Уявляєте, сьогодні Іродіада вимагала у Ольги Вікторівни, щоб та виписала пацієнта з переломом ноги. Вона що, озвіріла? Угу. Мар'яна сказала, що вона посварилася зі своїм котиком, от і зривається. А страждаємо ми і пацієнти. Так це ж легко виправити. Я знаю, як заспокоїти іродіаду. Ну, принаймні на деякий час. Ви знаєте, хлопці, я б все ж таки хотіла поговорити з вашою мамою. Можливо, у нашій лікарні їй змогли б допомогти? Доброго дня. Я приїхав за викликом лікаря швидкої. Хочу поговорити з хлопчиком, якого побили і пограбували. Лише кілька запитань, продовжимо у присутності когось із батьків, а поки попрошу вас, Надія Григорівна, побути поруч. Добре. Слідчий Сорока. Розкажи, будь ласка, що сталося? Його хулігани побили біля школи і телефон забрали. А чому ти відповідаєш замість нього? Бо я його старший брат. Добре, але нехай брат відповідає сам. З тобою поговоримо потім. А скільки хлопців було? 3. А ходімо зі мною у коридор на кілька слів. Виходь. Зізнавайся, це ти побив брата? Навіщо мені його бити? Я його навпаки завжди захищаю. А от мені здається, що ти залякуєш його і примушуєш казати неправду. Невже ти справді не пам'ятаєш номер мами? Ні, не пам'ятаю. Але я повинен їй повідомити, що сталося, і поговорити з нею.
Слухай, а де вона працює? На кількох роботах. В магазині, на базарі. Угу. А адресу магазину і базару скажеш? Ну, принаймні район. Слухай, а ким вона працює? Якщо ви подзвоните мамі, вона буде хвилюватись, а їй не можна. Ай, гаразд. Тоді давай поговоримо про те, що з тобою трапилось. Мар'ян, ну без тебе нічого не вийде. Ну погоджуйся, це для спільної справи. Ну, гаразд. Показуй, що там у тебе. Оп. Які гарні квіти. Угу. І дорогі. Ти бачиш, на які я жертви йду? А тобі треба їх лише віднести Іродіаді. Ну і що я скажу? Звідки ці квіти, а? А ти не знаєш, їх приніс кур'єр на її ім'я. Так, що там? Все готово. Ого. Кльово. Так. Мар'яна, твій вихід. Лише заради спільного блага. Давай, давай. А тих хлопців ти раніше десь бачив? Ні, вони не з нашої школи. Вони забрали в тебе телефон. Він дорогий? Ні, старенький. Мені його брат віддав, коли йому мама на день народження новий подарувала. Здається, ми знайшли твій телефон. Тепер залишилось знайти тих, хто тебе побив. Алло? Ні, я не секретар Артура Вікторовича. Я його медсестра. Він у лікарні. У нього перелом ноги. От звідки у тебе свіжі сани на кулаці? Ну навіщо ти ховаєш? Я і так все бачила. А це що таке? Не ваша справа. Куди? Я міністерство. На нараду. Добре, Родіада Максимівна. Здається, спрацювало. Пташка вилетіла з гнізда. Ну і що ви написали в листівці? Ну, а що зазвичай пишуть чоловіки, які провинились? Вибач, жити без тебе не можу. Зустрінемось в нашому улюбленому кафе. А якщо вона подзвонить котику? Не подзвонить. Ну, рано чи пізно вона зрозуміє, що квіти не від нього. Слухай, ну, просто якось негарно це грати на почуттях жінки. Мар'яна, ти за кого взагалі переживаєш, а? Я от, наприклад, радію, що найближчі кілька годин Іра в спідниці не буде нерви псувати всьому колективу. А ну-ка, стояти. Куди летиш? Відпустіть. Я в музичну школу запізнююсь. Ага, в музичну школу. А це у нас що? Звичайно, не профі, але мені здається, що це травочка. Ну, в сенсі наркотик. На жаль, ультразвукова денситометрія його скелета підтвердила мої припущення. В нього остеопороз. Підвищена крихкість кісток. Але ж це хвороба людей похилого віку. Як це можливо? Так, щільність кісткової тканини зменшується з віком. Але буває вторинний остеопороз, який може розвинутись внаслідок малорухливого способу життя. Та він, напевно, зі спортзалу не вилазить. Гляньте на його м'язи. Ну, тоді це може бути неправильне харчування або гормональний збій. Треба дочекатися результатів аналізів і подивитися на стан його паращитовидних залоз. І непогано було б поговорити з кимось із родичів, бо зазвичай остеопороз – це спадкова хвороба. Доброго дня. Доброго. Я прийшов навідати свого сина, його прізвище Смолянський. Мені по телефону сказали, що в нього зламана нога. Але я думаю, що медсестра щось наплутала. Ні, все правильно. Вашого сина перелом ноги, його веде лікар Соболь.
Як можна зламати ногу, сидячи за столом в кабінеті? Я щойно говорив з мамою хлопчика. Вона йому дзвонила. Виявляється, ніхто телефон у нього не забирав. Ну, а він хоч розказав, хто його побив? Ні, мовчить, як партизан. Але скоро прийде його мама. Може, тоді він розкаже всю правду. Навіщо ви її викликали? У неї ж хворе серце. А може, ти хворобу матері теж вигадав? Ти ж геть забрехався. Ви тільки подивіться, що Родюк у нього забрав. Так це ж наркотик. Так? Звідки він у тебе? На вулиці знайшов. Так, розмову продовжимо у відділку. Справа серйозна. Ти вже досить дорослий, щоб відповідати за законом. Нога дуже болить. Що зі мною? У вас перелом ноги зі зміщенням. Щойно будуть готові результати аналізів, вас прооперують, а поки що я веду вам знеболювальне. Перелом? Так, виявилося, що ви вже прийшли до нас з переломом. А коли ви впали, кістка змістилась, бо у вас остеопороз. Кістки дуже крихкі. Що? Остеопороз? Звідки? Поки що невідомо, можливо, спадкове. Зараз прийде ваш батько, і лікар з ним поговорить. Мій батько? Звідки він дізнався, що я в лікарні? Це я йому сказала. Він подзвонив на ваш телефон, коли ви були без свідомості. Що ви наробили? Хто вас просив з ним говорити? Вибачте, я ж не знала, що ви не хотіли його бачити. Не пускайте його до мене. Скажіть, що я досі непритомний. Привіт, Артур. Ледве тебе знайшов. Прошу вас вийти з відділення, стороннім сюди не можна. Це ви тут стороння, а я батько цього хлопця. Що сталося? Як ти примудрився зламати ногу? Чому ти мені не подзвонив? Ну, Ольга Вікторівна, показники парадгормону і кальцитоніну вашого пацієнта в нормі. Отже, остеопороз розвинувся не внаслідок патології ендокринної системи. Щитовидна і паращитовидна залози забезпечують нормальний обмін кальцію в організмі, а от кісткова тканина чомусь його не засвоює. Чому? Також дуже низький рівень загального білка. То, може, зниження рівня білка і кальцію якось пов'язані? Зазвичай організм втрачає ці елементи при активному фізичному навантаженні, зневодненні або голодуванні. А чим займається цей хлопець? Здається, працює барменом у кафе. Та все ясно. Алкоголь, безсонні ночі, чіпси замість нормальної їжі. Тому і кістки, як у людини похилого віку. Та ти знаєш, не схоже він на затятого вольвісу. Швидше навпаки, ретельно стежить за собою. Звідки тоді остеопороз? Задачка. Тато, ти ж сам заборонив тобі дзвонити, коли ти на службі. Так, в армії не заведено при підлеглих обговорювати особисті питання по телефону. Але ж я сам тебе набирав. Чому ти не відповідав на мої дзвінки? Не хотів тебе турбувати. Де мій брат? Твого брата забрала поліція. І тепер ти можеш його не боятись і розказати нам всю правду. Що сталося? Я його не боюся. За що його забрала поліція? Він ні в чому не винен. Послухай. Твого брата забрала поліція, тому що у нього знайшли наркотики. Наркотик? Мар'яна, а хто приніс букет, який ти мені передала? Я відійшла на хвильку в туалет, та коли повернулась, букет вже лежав на стійці з запискою. Я думаю, що кур'єр залишив. А що? Нічого доброго. Хтось зі мною невдало пожартував. Доброго дня. Мій син лежить у вас. Стас. Його побили. Я розмовляла зі слідчим по телефону. Проходьте у діагностичне відділення до лікаря Павленко.
Ви, напевно, помиляєтесь. Свідки у мого сина остеопороз. І тим не менш. Скажіть, можливо, хтось у вашій родині на нього страждав? Може, у когось були часті переломи, або з віком почав зменшуватися зріст? Ні. У мене і батько був міцний, здоровий, і брати теж. Ми всі військові, і дружина теж з родини офіцерів. Чому ж ваш син не продовжив династію? Артур не захотів стати військовим, не любить муштри. Але робота юриста вимагає відповідальності і дисципліни. То ви юрист? Я принесла воду. І ще обід. Будете? Дуже дякую. Синочок. З тобою все гаразд? Мам, не хвилюйся. Зі мною все добре. Хто ж тебе побив? Хулігани. А де Микита? Чому він тебе залишив самого? Чому ти мовчиш? Де Микита? Його забрала поліція. За що? Що він накоїв? В нього знайшли пакетик з наркотиками. Цього не може бути. Це якась помилка. Мам, тільки не хвилюйся. Микита не винен. Це були мої наркотики. Твої? Я ж казав, їй не можна хвилюватися. Навіщо ви її викликали? А ви впевнені, що це не ваш друг? Впевнена. Я говорила з ним по телефону. Повірте, це поганий жарт когось із персоналу лікарні. Чому одразу жарт? Ви жінка цікава, незаміжня. Може, справді хтось закохався. У нас холостяків тут. Я бачу, ви теж вирішили з мене покипкувати. Як вам не соромно, Іване Петровичу? Чого одразу покепкувати? Так, Іване Петровичу, підпишіть. Ой, який Рудюк все ж таки молодець. Лариса Анатоліївна, а ви про що? А сьогодні після випуску однієї пацієнтки у палаті залишився цей букет. І Рудюк у мене його випросив. Сказав, що хоче зробити приємно одній людині. Виявляється, для вас старався. Бачите, як він вас поважає. Ага. Дякую. Але ж ви з'їли лише салат. А все решта? Я на дієті. Тато, будь добрий, ти не міг би принести каву з кафе? Так, зараз принесу. Артур, а ви давно на дієті? Десь рік, після того, як я помітив зайвий жир у себе, який заважає моїй роботі. Щоб бути у формі, мені достатньо свіжих овочів, сої та 4-5 чашок кави на день. Зайвий жир – це, звичайно, погано, але я не знала, що він заважає роботі юриста. Я давно не займаюся юридичною практикою, але батько про це не знає. І можна дізнатися причину? Я не хочу це обговорювати. Це не має жодного стосунку до моєї зламаної ноги. Ну, мені здається, що має. Софії, треба перевірити кров Артура на рівень естрогену та тестостерону. Це гіпертонічний криз. Тиск під 200 підскочив. Зараз введемо гіпотензивний препарат і стане краще. Твоїй мамі треба лікуватись. А вам з братом не можна її хвилювати. Рудюк, тебе терміново викликає Іван Петрович. Може, похвалити хоче? Я сьогодні цілий день був дуже чемний. Правда, Надія Григорівна? Ось це мене і насторожує. Іди давай. Привіт. Справи кепські. У мене нога зламана. Тому цей івент доведеться пропустити. І наступний, напевно, теж. Я ж не зможу ходити по подіуму на милицях.
Що? Ти думаєш, це буде креативно? Вибачте, зараз мені незручно розмовляти. Я потім передзвоню. Дякую за розуміння. З роботи дзвонили. Побажали якнайшвидшого одужання. Чекають мого повернення в офіс. Артур, не брешу. Я щойно дзвонив на фірму, куди влаштував тебе працювати юристом. Мені там сказали, що ти звільнився. Чим ти займаєшся? Зараз тихенько. Ну от, тиск стабілізувався. Високий тиск у мене вже давно. Я сьогодні бігла в лікарню і забула випити ліки. У мене проблеми з серцем. Хронічні. Думаю, у вас стенокардія. Ваше серце болить, бо звужений просвіт коронарних судин. Серцю не вистачає кисню. А це дуже небезпечно. А як ви думаєте? Якщо нічого не робити, то це прямий шлях до інфаркту. У мене 2 дітей. Їх на ноги ставити треба. Я можу скерувати вас на додаткові обстеження. Не хвилюйтесь, операція не складна. У звуженому місці артерії встановлюють спеціальний стенд. Але ж ці обстеження, напевно, всі недешево коштують, як і операція. Це ваше здоров'я. Раджу не затягувати з пошуком коштів. На жаль, у мене немає грошей ні на додаткові обстеження, ні на операцію. Хоча серце і болить майже щодня. А болі у вас якого характеру? Стріляю у грудях, особливо коли я змінюю положення тіла. Іноді навіть і спати не можу на боці. А ще віддає в ліву руку. Знаєте, що ми з вами зробимо? Я випишу вам скерування на ЕКГ і ехокардіографію. І ще ми зробимо рентген грудної клітки. І не хвилюйтесь, це все безкоштовно. Дякую. Але зараз я не можу. Мені потрібно поліцію рятувати сина. Будь ласка, ляжте. Стас, поясни мені, чому ти сказав, що ці наркотики твої? Ти хотів вигородити брата? Ні. Я казав правду. Ти серйозно вирішив, що я в неї закоханий? В Іродіаду? Ну, а як же ж цей букет? Записочка сердечком. Дядько Іване, ти з глузду з'їхав? Вона ж ірод в спідниці. Між мною і нею нічого не було і бути не може. Ми з Хоменком підсунули їй цей букет з запискою, щоб вона нарешті змилася з лікарні і не заважала іншим працювати. І ти сам до цього додумався? Чи Надія Григорівна намовила? Чи Ольга Вікторівна? Та вони взагалі не в курсі. А Надія Григорівна на таке точно не підписалась би. Я ледь Мар'яну вмовив, аби вона віднесла Іродіаді цей букет. Бодя. Навіть якщо Іродіада Максимівна нам всім в починках сидить, все одно не можна гратися почуттями людини. Вибачте. І викиньте цей букет. Ясно. Бодя! Круто, що ми розвели Іродіаду. Так добре, коли вона не пхає носа в наші справи. Угу. Всім добре, крім мене. Дядько Іван подумав, що я і справді в неї закохався. Ледь переконав її, що це не так. Яка ганьба. Мій син модель. Онук. І син офіцера працює вішаком для одягу. А якщо мама довідається? Вона ж не переживе. Мама все знає і підтримує мене. Вона навіть приходить на мої дефіле.
От краще б я цього не чув. Тому ми з мамою приховували це від тебе. Вибач, якщо я тебе розчарував. Вибачте, ви не могли б залишити нас наодинці? Мені треба обговорити з вашим сином одне делікатне питання. Дивіться, не пораньте його ніжну душу. Важка розмова з батьком? Так, важка. Я зізнався, що працюю в модельному бізнесі. А про що ви хотіли поговорити? Артур. Аналізи виявили у вас критично низький рівень чоловічого гормону тестостерону. Зізнайтеся, у вас проблеми в інтимному житті? Так. Я думав, це через нерви і перевтому. Я навіть ходив до сексопатолога. Але його поради мені не допомогли. Перш за все, вам треба змінити харчові звички. Зменшити споживання кави і перейти на їжу багато білком і клітковиною. Ви думаєте, всі мої проблеми через дієту? Так. Ваш організм не отримує мінералів і амінокислот, необхідних для будівництва молекул тестостерону. А велика кількість кофеїну вимиває кальцій, звідси остеопороз і еректильна дисфункція. Я тільки хотів зберегти гарну фігуру. А тепер що? Буду ходити на милицях з крихкими кістками. Ну, не все так безнадійно. Ногу ми вам зберемо. Будемо вводити кальцій і вітамін Д. Ви пройдете курс замісної терапії тестостерону, займетеся лікувальною фізкультурою, почнете правильно харчуватися і повірте, ваше здоров'я повністю відновиться. Як ти міг зв'язатися з наркотиком? Я ж стараюсь. Працюю зранку до вечора, щоб у тебе з братом усе було. Не хвилюйся, я не вживаю наркотиків. Я лише хотів їх продати. Що значить, ти не підеш зі мною на ринок? Ми ж домовлялися там підробляти. Я вже про все домовився. Ти що, передумав допомагати мамі? Ні, не передумав. Але я сам зароблю. Побільше, ніж ти на ринку. Цікаво як. Не твоя справа. Я бачив, як ти ошивався поруч з Максом з 11 класу. Про нього кажуть, ніби він наркоту продає. Невже це він дав тобі роботу? Я не збираюсь сам вживати цю гидоту. Тільки продам, щоб заробити мамі на операцію. Ти що, придурок? Хочеш у тюрму? Я хочу врятувати маму! Наркота вже в тебе, віддай швидко. Не віддам! На ринку стільки не заробиш! Віддай, або я тебе поб'ю. Я тебе не боюсь! Я тебе попереджав. Він побив мене і забрав наркотики. Хотів повернути їх старшокласнику і розібратися. Тільки спочатку вирішив відвезти мене додому. Але нас зупинила швидка і привезла до лікарні. Синочок, я б ніколи собі не пробачила, якби ти заради мене вчинив злочин. Ніколи більше так не робив. А що буде з Микитою? Я ж знаю, що він не скаже в поліції, що це були мої наркотики. Буде прикривати. Я повинна розповісти слідчому правду. Хай краще мене посадять. Дарма ти мовчиш. Я ж бачу, ти нормальний хлопець. До наркоторгівлі навряд чи причетний. Та й видно, що сам не вживаєш. Кого покриваєш? Нікого я не покриваю. Я цей пакетик на вулиці знайшов. Уявлення не маю, що всередині. Не хочеш говорити, так? Ну, доведеться заводити справу. Так, Надія Григорівна. Угу. Угу. Зрозуміло, дякую за інформацію. Ну що? Твій брат все розповів. Це був його пакет з наркотиками. Не вірте йому. Він все вигадав, щоб мене відмазати. Він ще малий, йому в тюрму не можна. Мама цього не переживе. Краще на мене справу заводьте. Не хвилюйся, ніхто не відправить твого брата в тюрму. І на тебе не буду заводити справу за однієї умови. Якщо ви з братом допоможете затримати того, хто розповсюджує наркотики. Згода?
Модельний бізнес це круто. Дарма ви одразу не сказали правду. Батько мені завжди казав, що справжній чоловік має займатися серйозною справою. Ось я і звик приховувати свою професію. Одного я справді пошкодив об барну стійку під час фотосесії. Бажаю успішної операції. Тримайся. Дякую, тато. Це правильно, що ти займаєшся улюбленою справою, що ти відстояв свій вибір. Характер у тебе мій. Хоч ти і не став офіцером. Тато, дякую, що підтримав мене. Вам час в операційну. Ольга Вікторівна вже чекає. Мама, все буде добре. Ти головне не хвилюйся. Тобі не можна. Мама, Синочок, тебе відпустили? так. Мамо, не злись на нас і не свари Стаса. Він просто хотів тобі допомогти. Помічники ж ви мої. Я ж так вас люблю. О? Ну, я бачу, вся сім'я у зборі. Дякую вам, що все пояснили слідчому. Немає за що. Слідчий, до речі, пообіцяв, що не висуватиме обвинувачення, якщо ваш син дасть свідчення проти хлопця, який дав йому наркотики. Я піду разом зі Стасом, і ми разом все розповімо. Ну, ти чудово. А ви, до речі, вже завтра можете розпочинати лікування. Яке лікування? А як же операція, яку призначила мені лікар з поліклініки? А обстеження не виявило у вас стенокардії. Ваше серце з урахуванням віку цілком здорове. А чому ж тоді у грудях так сильно болить? Рентген показав, що у вас грудний остеохондроз. Це ураження хрящових тканин хребців. Симптоми при остеохондрозі частково подібні на болі при стенокардії. Я випишу вам протизапальні препарати, призначу фізіотерапію, ну і масаж. Навіть і не знаю, як вам дякувати за себе і за своїх шибеників. У вас дуже-дуже добрі шибеники. Вам з ними пощастило. Я з'єднаю кінці вашої зламаної гомілкової кістки і зафіксую їх титановими пластинами. Операція буде проходити під загальним наркозом, ви нічого не відчуєте. Лікарю, а можна мені поговорити перед наркозом з медсестрою? Коли мене випишуть, я хотів би запросити вас кудись. Сходимо на каву. Ви не проти? Добре, тільки ніякої кави. Краще замовимо трав'яний чай. Так, друзі, все, треба починати. Вводимо наркоз. О, Бодя, а ти ще тут? В тебе ж робочий день давно закінчився. Бодя, Люби, ти, мабуть, мене шукаєш. Куди ми сьогодні підемо? А, дядько Іване, це зовсім не те, про що ви подумали. Ну що, пішли. От Бодя. Слухай, невже він справді закохався? Щось, це буде халепа для всієї родини. Слухайте, Іван Петрович, а я думаю, що Іродіада вирішила провчити Бодю за те, що він посміявся з неї. І мені його зовсім не шкода. Ну, Бодя якраз з тих, хто вирветься і втече. Він з дитинства дуже швидко бігає.